Королева в небезпеці. Співробітник Єлизавети II заразився коронавірусом. Її величність королева Єлизавета II ще минулого тижня покинула палац і поїхала до Віндзорського замку. Але працівник був заражений ще в той час, коли в палаці проживала королева. Про те, що співробітник заразився, стало відомо днями. Повідомляється, що ті, хто контактував з цією людиною, перебувають на самоізоляції. Наступного місяця королеві Єлизаветі II повинно виповнитися 94 роки, оскільки вона і її чоловік, 98-річний принц Філіп, перебувають у групі ризику, вони зараз далеко від людей. Поліцейські за допомогою танців показали, як потрібно мити руки під час епідемії. Правоохоронці із індійського міста Керала підтримали рекомендації ВОЗ. Відзнятий ними ролик швидко став вірусним. За короткий проміжок часу відео встигло переглянути більш ніж 50 тисяч людей. У Загребі відбувся землетрус магнітудою близько 5,5 балів за шкалою Ріхтера. Прем'єр Хорватії назвав його найсильнішим за 140 років, передає місцевий портал «Індекс». Поки відомо тільки про одного постраждалого. На 15-річного підлітка впала частина фасаду. Епіцентр землетрусу знаходився в 7 кілометрах від столиці на глибині 10 кілометрів. Після сильного поштовху відбулося ще кілька меншої сили. До усунення наслідків землетрусу залучено армію. Коронавірус в Італії медики вилікували нульового пацієнта. 38-річний чоловік з Кодоньо був виписаний з лікарні в Павії в понеділок 23 березня. Медики в Італії вилікували від COVID-19 нульового пацієнта, носія коронавірусу, від якого почалося поширення по всій країні. Про це повідомляє агентство ANSA. 38-річний чоловік з Кодоньо був виписаний з лікарні в Павії в понеділок. Пацієнта доставили до лікарні Кодоньо 19 лютого, але через погіршення стану 22 лютого його перевели у відділення інтенсивної терапії лікарні Павії. 9 березня він почав самостійно дихати. В Австрії ініціюють розслідування щодо курорту, де коронавірусом заразилися сотні людей. Влада західного австрійського регіону Тіроль, що на кордоні з північною Італією, ініціює розслідування щодо гірськолижного курорту у зв'язку зі спалахом коронавірусу. Курорт в австрійській провінції Тіроль пов'язаний із сотнями випадків захворювання коронавірусом. Тепер уряд Тіролю звернувся до прокуратури з проханням розслідувати, чи повідомляло владі керівництво курорту про зараження в кінці лютого. Слід зазначити, що медики Австрії, Німеччини, скандинавських країн з'ясували, що сліди сотень випадків захворювання ведуть до невеликого курорту містечка Іжгль, яке закрилося на карантин тільки минулого тижня.